Отже, як працює тепловий насос? Нагадаю, що теплові насоси переносять теплову енергію від джерела з низькою температурою в систему опалення з більш високою температурою. В основі роботи теплового насосу лежить принцип термодинаміки, а точніше зворотній термодинамічний цикл, зворотній цикл Карно. Цей цикл відбувається проти годинникової стрілки та має два процеси розширення та два процеси стискання. Простий приклад пристрою з подібним принципом роботи – це холодильник. Однак він працює на прямому циклі Карно, а тепловий насос – на зворотньому. Можна навіть сказати, що тепловий насос – це холодильник навпаки. Холодильник охолоджує середовище шляхом відбору тепла з холодильної камери та викидає його назовні, тобто в приміщення. Тепловий насос складається із чотирьох основних елементів. Це компресор, розширювальний клапан, випарник та конденсатор. Кожен із цих елементів відповідає за свій етап у зворотньому циклі Карно. Ці етапи йдуть один за одним в певній послідовності і потім повторюються знову і знову. Перший етап – поглинання тепла з навколишнього середовища, кипіння хладагенту. У випарник надходить хладагент, або, як його ще називають, фреон, який перебуває в рідкому стані і має низький тиск. Холодоагент – це робоча речовина, яка відбирає теплоту від об'єкта, що охолоджується під час випаровування, і передає тепло робочому середовищу, наприклад, воді або повітря, під час конденсації. Особливість холодоагентів у тому, що вони здатні закипати при негативних та низьких температурах. Крім того, холодоагенти можуть переходити із рідкого стану в газоподібний і навпаки. Саме під час переходу з рідкого стану в газоподібний випаровування відбувається поглинання теплоти, а під час переходу з газоподібного в рідкий конденсації відбувається передача теплоти, виділення тепла. Саме на цьому етапі роботи теплового насосу фреон із низької температури, проходячи теплообмінником, відбирає тепло від теплоносія повітря, котрий нагнітається на випарник вентилятором у випадку теплового насосу повітря-вода. Це відбувається згідно з другим законом термодинаміки, де тепло передається від тіла з високою температурою до тіла із нижчою температурою. Тут дуже важливий момент. Поглинання тепла можливе під час випаровування речовини. І навпаки, віддача теплоти відбувається під час конденсації. Під час нагрівання холодоагенту від теплоносія, в даному випадку повітря, він змінює свій фазовий стан. Холодоагент переходить із рідкого стану в газоподібний. Відбувається процес закипання холодоагенту і він випаровується. Тому і деталь називається випарник. Пройшовши через випарник, холодоагент перебуває в газоподібній фазі. Це вже не рідина, а газ, який відібрав тепло у теплоносія. Далі йде другий етап – стиснення холодоагенту компресором. Холодоагент у газоподібному стані потрапляє у компресор. Тут компресор стискає фреон, який за рахунок різкого збільшення тиску нагрівається до певної температури. Третій етап – конденсація. Далі холодоагент з високою температурою потрапляє у конденсатор, у якому під час конденсації відбувається віддача теплоти від холодоагенту до робочого середовища опалювального контуру, наприклад, до води в системі теплих підлог або радіаторів опалення. При цьому фреон із газу знову переходить у рідкий стан. І останній, четвертий етап – зниження тиску холодоагенту, розширення. На цьому етапі рідкий холодоагент готується до повторення робочого циклу. Для цього фреон проходить через вузький отвір розширювального клапану. Після цього холодоагент розширюється, внаслідок чого падає його температура і тиск. Тепер фреон знову перебуває під таким тиском, за якого він здатний закипіти і випаровуватися. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та коментуйте, а також підписуйтесь на мій канал. Підтримати мою роботу ви можете спонсорством на YouTube або через ресурс Buy Me a Coffee. Посилання на останнє я залишу в описі до цього відео. А так, всім дякую і до нових зустрічей.